срібна зірка, знак від Бога, що сповняється завіт, даний Богом, і від нього вістку ми несемо в світ. Вістка дана ця від віку, що народиться дитя, на ім'я Спаситель світу, князь від миру і життя. Тож віншуємо і вітаємо, бо Ісус прийшов до всіх. Українці нехай знають, що Спаситель йде до них. Спішили в Юдею поклонитись Месії. Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, йому, щоб вірою і правдою служити, і в його царстві по вік віків жити. Що то за шум? Що то за гамір? Спокою нема ні в день, ані вночі. Мене Ірода розлютити маєте ви намір. Хто ви? Звідкиля і по що прийшли? Вітаю тебе, володарю людей. Ми здалеки ми прийшли краю. Вклонились ми Месії, що з'явився на землі. Ви бачили чудову зиму, що возвістили нам на ночі вечора. Царя людей, сущного від віку, не без того дів'я. Де це місце, земля благословенна, що прийняла той Божий дар? Ми віднесли туди для нього наші подарунки, бо він є цар. Цар народився? Народився цар? Хто ж тоді такий є я? Від цих слів мене кидає в жар. Я, мов, наче звір побитий. Ану, закличте мені Мошко до палати, і в нього маю щось спитати. Мошко, Мошко, Іра кличе! Сказала. Шановне панство, гратулюю. Вей, це тільки вас. Я від не Мошко, то Сара. Ми трохи торгуємо, але і для вас знайшли мені час. Може, панство хоче є файна горілка? Недорого. Тоді правда, тоді правда, чиста правда. Та замовніть ви нарешті! Ото чу-чу-чу. Ти мені що скажи? Ну, не, чекай. Надійшли до мене вісті. Добрі люди. Ти нам добре поясни. Може, підемо до бару, ну, є ще бар. Кажеш, що в моєму царстві віднедавна Бог це народив, то є правда? А, то є в мене така книжка маю, що про все на світі знає. Ось вона. Потримайте, будь ласка. Ось написано отут, що в яскині між бедлятком народиться дитятко, і царем його назвуть. Ну то буде йому смерть! Виженіть від це геть! Може книжечку придбаєте? Гей, сторожа! Марш до діла, щоб усіх дітей ця смерть скосила, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині! Я на все готовий. Я на все піду, лиш би смерть забрала то дитя. Буду вбити, убивати.
і тоді знову буду один лише я, цар, один лише я. Ну і Ігор, ну і молодець, все зробив, як хотів. Він порізав дітей, як овець, в розпач кинув їхніх матерів. Ну нічого, прийшов же час, смерть вже близько йде до нас. Тут заходжу я з косою. Хто питається за мною? Я! Цар Ірод, смерть мила. Ти мені весь вік служила. Ти косила ворогів. Всіх, кого я повелів. А тепер кого скосити? З них ніхто не має жити. А крім того, ще й малого, що народилося в яскині, що на мій трон хотіла запоситися. Ні, не зроблю цього, цар. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині. В світі владу має нині, і йому буду служити. А тебе прийшов я вбити! Ой, не треба. Прошу, ні. Смерть, мила. Не зрівняйся, ніж струмити ти мені. Геть, від мене забирайся. Я є вісник смерті, пошлений з неба. І за кров проляту рахунок здати треба. Ага, вже чую грішну душу. І з собою взяти мушу. Може, хочеш ти до неба? Там таке, як ти, не треба. Працюй смерти ти, як звикла. Давно прийшов його вже час. Приготуйся. Приготуйся, Ігор клятий. Буду голову стинати. Ой, корона. Де моя охорона? Ходім, ходім зі мною, царю. Тебе в смолі я покупаю. У пеклі буде нам ушлепо. Отак ганебно Ірод злючий закінчив із своїм життям. А ми радіємо, бо співучий наш навіть прославля Христа. І нехай пропаде злість, ненависть, хвалу Богу узнесім. І щоб Україні розсвісти, усі гріхи Ісусе нам прости. Бо ти надію, віру нам даєш. Знаємо добре, народ наш спасеш. На тому слові, мовай.